I can announce that the Parliamentary Party does have confidence. Yes. Yes. Я щасливий, правда. Я вважаю, що Джонсон реальний друг України. Я вважаю його нашим союзником. Я вважаю Британію нашим великим другом. Але я дуже радий. Борис відверто нас підтримує. Борис конкретний лідер, який підтримує Україну. Я не знаю, від кого це залежало вчора, від конкретних людей, але я дуже вдячний, що ми вчора не втратили такого союзника. Ну, ось і все. Гарна новина, що я можу сказати. Я зацікавлений сьогодні в об'єднанні світу максимально. Я зацікавлений в позиції китайського лідера і китайського суспільства. Для нас це дуже важливо. Для нас важливо, щоб така велика держава вплинула на те, щоб Росія зупинила цю війну.